Южтеплокомуненерго – комунальне підприємство, тому існує думка, що воно утримується за рахунок міської казни. Та насправді це не так. ЮТКЕ не є бюджетною установою, але саме за бюджетні кошти проводяться капітальні ремонти тепломереж в місті та модернізація обладнання на підприємстві. Усі інші статті витрат для обслуговування населення ЮТКЕ закладає у тариф. До 2017 року його узгоджувала Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Тепер це право передали на місця. 1 березня 2018 року виконавчий комітет Южненської міської ради вперше з 2008 року погодив збільшення тарифу та прийняв нову форму оплати за опалення – двоставковий тариф. Він передбачає розділення суми на умовно постійну частину – річну абонентську плату та умовно змінну – вартість спожитої теплової енергії. Така система не означає, що користувачам необхідно вносити додаткові кошти. Двоставковий тариф – це просто нерівномірне, але розщеплення оплати на 12 місяців. У підсумку, загальна сума, яку витрачає мешканець на послуги з теплопостачання за рік, є такою ж, як і при одноставковому тарифі за 6 місяців. Але так підприємство може ефективно працювати протягом усього року, а не лише в опалювальний сезон. Це необхідно для своєчасного проведення ремонтів та підготовки до активного сезону. Для прикладу візьмемо середню южненську трикімнатну квартиру площею 60 квадратних метрів. Припустимо, що власники такого помешкання за опалення мають сплатити 8500 гривень на рік. У випадку з одноставковим тарифом сума рівномірно розділилась би на опалювальний сезон. Цього разу це 5 місяців – з листопада по квітень. Щомісяця користувач сплачував би 1700 гривень. За новою системою сума розщепилась на щомісячний платіж – 191 гривню і ще 1240 гривень в опалювальний сезон. У підсумку – все ті ж 8500 гривень. Двоставковий тариф широко застосовують в європейських країнах. В Україні його впровадили у Львові, Івано-Франківську, Вінниці, Мелітополі. В Одеській області залишилося лише два міста, які не перейшли на розщеплену систему оплати. У тариф ЮТКЕ входить 5 основних пунктів. Матеріальні витрати складають майже 80%. У цей показник входять 14 пунктів. Найбільші – це паливо, газ та електроенергія. Витрати на оплату праці становлять майже 14%. Сьогодні на підприємстві працює 80 чоловік. Це менше, ніж потребує котельня. І лише двоставковий тариф, тобто цілорічні нарахування, дають можливість колективу ЮТКЕ працювати у повному складі 12 місяців. Відрахування на соціальні заходи або податки – 3%. Амортизація дорівнює 1%. Інші операційні витрати складають майже 2%. В них входить 55 пунктів. Не кожен можуть помітити користувачі, але ці витрати необхідні для функціонування котельні. Зміна будь-якої складової тарифу має об'єктивні причини та не залежить від рішень на комунальному підприємстві. Так, у жовтні Кабінет міністрів України підвищив вартість газу для населення на 23,5% з листопада. Разом зі збільшенням мінімальної заробітної платні та ціни електроенергії ЮТКЕ скоригує тариф на 24,92%.